Український військово-промисловий комплекс активно нарощує виробництво усіх видів озброєнь, щоб надалі менше залежати від союзників. Звісно, не обійдемо вниманням вопроси, зв'язані з українським кризисом. Про це заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба. Ми зараз готуємось, тому що ми не можемо вічно залежати від американської підтримки. Тому зараз складаються величезні кошти у власне виробництво усіх видів озброєнь. Ми значно нарощуємо обсяги випуску та мілітаризуємо нашу економіку, зазначив Кулеба. Нагадаємо, що раніше повідомляли, що Україна суттєво наростила власне виробництво снарядів натівських зразків, а українська оборонна промисловість та німецький концерн Rheinmetall уже створили спільне підприємство. На ньому буде обслуговуватись та ремонтуватись техніка, яку передають Україні західні союзники. У першу чергу, стратегічно те, що, наприклад, висловив Залужний з «Економіст», це його позиція. Він і висловив більше так, орієнтуюсь для того, щоб дати не тільки загальну ситуацію, проблеми України, а і схилити Захід, особливо США, до ефективної підтримки, тому що там, зрозуміло, тут дискусія, особливо серед республіканців, чи першочергово сьогодні надавати допомогу Україні чи Ізраїлю, а Україну може відставити або явно зменшити, тому це потужний сигнал, який деякий мірі спрацював, що дійсно сьогодні вирішується стратегічне питання протистояння і з агресором з Росії, і з Заходом, першого США, на полі бою в Україні. Да. Південний якраз напрямок, особливо близький середній схід, дуже важливо, але це секторальна проблема, яка потребує відповідно консолідованого вирішення вже безпосередньо і в процесі переговорів, і військових операцій. А тут іде реальна війна. Тому цей формат є. Але я думаю, що це повинна бути спільна консолідована позиція в даній ситуації, тому що ми формуємо якраз політику держави в цілому і за рахунок позиції президента, який висловив свої бачення в пресі, начальник штабу, які гострі питання, і це повинно бути не в плані протиріччя, що там немає тупіковий варіант, або так ми не рахуємо, а генерал говорить, що є відповідно сьогодні перспектива затяжної війни, тобто повинні працювати в єдиному ключі. Оці розбіжності вказують на деякій мірі на те, що десь, можливо, не спрацювала якраз модель, як йде оцінка і що подавати і назовні, і українському суспільству. Я ще звертаю увагу, це ж була ряд статей і «Нью-Йорк Таймс», і «Економіст» за кордоном. І громадяни України тільки опосередковано отримують інформацію або тепер передруковують. Я думаю, що консолідовано треба, щоб і президент, і начальник Генштабу звертався із оцінками ситуації до громадян України. Ми тут основа і базовий домінанта ведення війни. І військові, і цивільні, і волонтери, і всі інші. Тому я думаю, що тут якраз нестиковка є, і треба врегулювати сьогодні і між Зеленським, першу чергу, і Залужним. І ніхто з офісу, ні глава, ні заступники не мають права якимось чином коментувати, коректувати позицію головнокомандуючого. Головнокомандуючий вислав свою позицію. Тут є верховний командувач, який Зеленський, який може висловити свою позицію, або навіть казати на деякі, можливо, неточності, або свої, так сказати, стратегічні бачення. Але я думаю, що і цей формат протиріч, він не повинен десь звучати на якомусь рівні або преси, або в інтерв'ю. Тут повинна бути єдина позиція, тому що працюють в єдиному ключі. Щоденно проводяться ставки, проводяться воєнні кабінети, Рада національної безпеки і оборони збираються. І ці люди між собою спілкуються кожен день. І виробити спільну позицію, і що кому говорити, я думаю, що це їх позиція. Тому що це не просто чиясь думка генерала Залужного або дань президента Зеленського. Це позиція держави, позиція командуючої, який сьогодні вирішує долю на полі бою. Тому в даній ситуації, я думаю, що ці розбіжності треба зняти. Ніхто обмежити всі коментування з Офісу президента канцелярії, який не має ніякого повноваження до цього. Тут можуть давати оцінки, як сьогодні ми говоримо, да, іноземні експерти дають, от різні інститути вчення війни, генерали, наприклад, Ходжес дає оцінку. У нас компетентні можуть люди, які глибоко знають ситуацію не в теорії, і аналітики в нас дуже їх багато сьогодні розвелося, бачу там політологів, коментують воєнну частину, а ті, які реально планували, проводили військові операції, знають предмет не просто з теорії, а з реальної практики, тяжкої практики бою. Оце реально. Тому я думаю, з таких позицій ми сьогодні повинні оцінювати, що все-таки інформаційну складову регулювати, особливо на стратегічному рівні, зняти всі, так сказати, посили, особливо офіційних осіб, які не уповноважують давати оцінки ні Залужному, ні військовим. І третя складова,
те, що ви сказали, все важливо, тому що якось у нас практика в різний період, і сьогодні вона проявляється. Знімається особливо відповідальна особа, тим більше період війни, знаходячись на фронті, я підкреслю, от, і тут він виясняє, що він знятий. Так ніколи не повинно бути, не буває. В реальній ситуації повинен бути запрошений ця особа, якщо дійсно вияснити обстановку, заслухати його, от тоді сказати, що є таке рішення, але мотивоване рішення, щоб і це було не удар безпосередньо командуючу, а це ж обов'язково буде відгуком і в військах. Тому що коли знімають командувача, тим більше він коментує, що він про це не знає, зрозуміло, ситуація ненормальна. Я знаю по всіх колективах воєнних, сам відповідно участь приймав таких ситуацій, або проводились укази по мені, в тому числі. От коли колектив, якщо не знає, це надзвичайно буває, сприймається негативно. Навіть якщо там непоганий призначений новий. От, тому в даній ситуації це повинна бути етика зміни, тим більше період війни, от, пояснення, чому це пройшло. І ще один важливий фактор, що іменно старші начальники, наприклад, командуючи цією спеціальних операцій, повинні обов'язково не тільки знати про це, а якщо там Залужний говорить не знав, то це взагалі недопустимо, а самі відповідно консолідовано приймати рішення, обговорено з президентом. Відповідно, є подання Залужного, наприклад, на міністра оборони. Цей порядок визначений. Міністр оборони має право подавати. І на самого Залужного є такий механізм. От, але вже президент призначає указом. А от таким способом, що ніхто не знає, і Залужний говорить, я на це не підписувався, в тому відношенні, що навіть не знав, то це вже, я думаю, що зовсім, так сказати, не етична якась політична гра, а не якісь позитивні сценарії щодо зміни військового керівництва. Тепер зрозуміло, Умєров вже відіграв назад, говорить, да я подав і тому подібне. Ну так не робиться. Навіть якщо це в пресу вийшло, зрозуміло, це вже спрацювало в негативному форматі. Але між собою повинні відпрацьовані механізми, навіть якщо треба ротація, вона може бути. Ми не заперечимо, що в період війни для більш ефективного виконання завдань повинні працювати професіонали, а не по якимось причинам, хтось дав інтерв'ю та його змістив, або ще якісь причини бувають. Ми сьогодні стоїмо на тому. І навіть американські колеги підтримують, контактують з офісом Блінкера, знають давно його, багато десятків років. Вони на те, щоб, да, ротації були, але уряд професіоналів воєнного стану. Це висококласні люди, а їх по одиницях можна зібрати, які знають предмет, війну, оборонку, знають міжнародні відносини, мають особисті контакти по всьому світу в плані підтримки України, і політичної, і збройної, і дипломатичної, і оперативної. От той формат треба, це могло би бути, але тоді ясно, куди позиція і керівництва держави націлена, що формується, який потужний орган, і з першого дня, як повинно бути, піднімається і Збройні Сили, і ВПК, всі, і КБ Південне, і КБ Лучик, ми вже говоримо, і інші, які працюють 24/7 на оборону. Ми тільки 3-4 місяці розгортаємо ці напрямки. Трошки раніше розгорнули напрямки армії дронів. Це вже повинно працювати, тому що іменно, я просто як приклад привів, кадри, які знають предмет, вони можуть підняти ситуацію за місяці. Найближчі періоди вже повинно бути наше ВПК, а не просити тільки наших іноземних партнерів. Тоді була консолідована наша оборонка потужна, іноземна підтримка, і оце те, що я говорю, Залужний достає, воно доставало з них бою.